вікно та їдемо ззаді за смітником невідомим. Заїхало НЛО до нас. НЛО прилетіло нас зі сміттям. Інопланетяни до нас вже починають звозити до Золочева на Єлисаветський смітник. Мусорчик якийсь там, світячко. А потім великі квадратні очі роблять, бо ніхто нічого не везе, ніхто нічого не знає. Звідки, що? Так воно таке зелене точно, моя дитина би сказала, що планетяно прилетіло. А знаєш, чому вони нас не забудали? По тому, що ми банда. Я зараз, маєте старі лахи? Передійте все скоро помогти сміття вигрузити? Ну. Чи в нових було? Я маю шуфлю велику. Шуфлю велику маю. Йой, тачки ще треба, щоб ми тут скоро повзили, файно на кубки поскладали. Цікаво, чи нам заплатять? Номера львівські, але звідки. Як, а що заплатять, а як? Кожна робота повинна бути винагороджена. Чи це зелений? Таки спитатися, зараз взяти, зупинити його, ну, типу, документи взяти його. Хто він, що він, звідки він? Де він? Там вже його зустрічають його, ті запроданці того вже зустрічають з відкритою брамою зі всім, дивіться. Бо. Наш стоїть за сумітівоз. А то приїхали якесь непонятне звідки. Номер ВВН, ВС, на львівські номера, але. Чи він, що він, звідки він може зборувати? Та ні, збори теж Тернопіль. То все наші. Наші. Нас там ні, наших там як то? Та, їх там ні. Їх там ні, так. Дивися, як ті зарухалися, що то за ескорт такий їде, що їх так багато там. Та ж грузчики. Грузчики, так? Волонтери приїхали. Помагати розгортатися. Тепер волонтери... Все, все, туди далі не можна заїжджати, бо там далі приватна власність. Треба ставати. Того треба ставати, іти. А звідки привезли сміття? О, і ми не знаємо. І ми хочемо знати теж, звідки то привезли. Там же Звороняк, ні? А де було те? Та, там у нас є один сміттяр, який збирає сміття. Живе. Ти зняв номер, видно? Ні, тут дуже світло. Спеціально включив світло, щоб ти не відбував. Будуть виїжджати все рівно. Так, але він спеціально включив світло, щоб ти не зараз. Може, помочі треба, хлопці, виростити? Тут волонтери приїхали, хочуть допомогти. А де Вадь? А де Вадь? Там Вадь не буде. Воно так похоже зелене, садопоміч якраз. Йолка ще якась вирушила там є. Йолка? Ми знаходимося зараз на Золочівському сміттєзвалищі. І дивимося на підприємство «Екобаланс». Дивимося, як вигружають сміття вночі, так що ніхто не бачив. Підозрюємо, що це зі Львова.
виражати, бомбу маємо вигружати. З нами приїхало декілька волонтерів, які згодилися допомогти розгружати сміття. Яка нас не пускають на територію екобалансу. Чекаємо запрошення офіційного. Запрошуємо Юру Сачова до нас приєднатися. Усіх небайдужих, хто вважає, що сміття возити без дозволу громади не бажано, хоча б. Приходьте, дивіться, питайтеся. Хочеться зазначити, що нещодавно ми побували на Золочівському сміттєзвалищі і враження склалось, що воно збільшилося вже в декілька разів. Чому збільшилося, ну, можна тільки припустити. За те, що меморандум нашим мером регіоналом підписаний в лапках з дозволу чомусь сільської Лихвецької сільської ради, хоча там ніхто дозвіл не давав. Сміття розгрузили, бачите, яка купка. Так. Зараз машина сама підійде вище, бо тут територія не приватна, не можна сюди заходити, буду стріляти. Машина зараз сама під'їде, от ми бачимо трошки далі фоном начальство під'їхало, пішло собі в тепло місце грітися. Водя, ну то як ти приїхав? Пишуху, без трачені вже. Машина заглушилась. Чекаємо. Чекаємо запитатися, звідки приїхала машина. Бачу, з вікна на нас спостерігають. Тут справа бачимо, стоїть Золочівська машина. По номерах видно, що це якась львівська машина. А ви дзвонили до Львів? А чи там не випускають? Рух почався, зараз будуть виїжджати. Машина зупинилася. Ну, зараз будуть їхати. Шофер сідає за своє місце. Заводить машину.
Я думаю, нашим правоохоронним органам є чим зайнятися. Але знаючи, скільки разів це відбувалося, ніяких просувань у цій справі нема. Ми можемо тільки підозрювати, що буде далі. Так, хлопці запригують і рушають. От, спостерігайте, що за машина. Може, у вас в вашому місті така буде машина. Чого ви сюди возите сміття? Можете? Значить, ви нікуди чому не їдете? Можете? Ви нікуди не їдете. Я що, які документи? У вас є документи, що ви їхали сюди, чи нема? А звідки ви? Хоч скажіть, звідки ви сміття везете? Документи є в начальство, всі документи вон там підійдуть. Ну ви є перевізник. Ви як їдете, вам видається? Я є водій. Ви є перевізник. Звідки ви приїхали? Можна сказати? Хлопці, дайте дорогу. З якого міста просто скажіть? То як ви везете сюди сміття, і ми хочемо знати, ми тут живемо, розумієте, ви возите сюди сміття. Походу без дозволу, розумієте? Ми хочемо... Як без дозволу? Як ви, ми хочемо вас запитатися, дайте нам якісь... Дайте нам документи, щоб ми переконалися, що ви маєте дозвіл і все. У мене такого документа немає. Значить, виходить, що ви без дозволу їздите? Я без дозволу не можу їхати. Документи знаходяться на... Начальство. Ви, тоді позвоніть до начальства. Маєте? Путьовий лист маєте? Хлопці, вам ще путьовку, ще вам права, так. Ще вам що дати? Так. Ви що? Так. Ми так. Тут живемо, розумієте? Я розумію. Я громадян України, мені цікаво, звідки ви приїхали. Ми пояснили вам, ми визиваємо міліцію, нехай розбираються тоді, добре? Є договір заключений, що ми маємо право зробити. Покажіть нам. Там є начальника, там є начальника. Покличте начальника, нас виганяють. З тим договіром. Ну, правильно, то є приватна. Ну, так от, а ми хочемо, от, вивозити на нашу землю, розумієте? Ми тут живемо, ми дихаємо тим гомном, що ви привозите. Треба міліцію визивати. То, давайте ми викликаємо тоді поліцію. Викликайте, якщо ви мене не випускаєте, так. Інакшого виходу нема. Ну, добре, то ви або ми. Продовження буде, мусимо зараз перервати ефір, оскільки холодно і дуже скоро сідає акумулятор. Нічого вас не вимагає інше. Правильно, то, що в мене є. То, що у вас є, посмішне. Є частина, так, як я пишу. Це є накладна, так? Дорожній лист. Це є. Це є накладна зважування. А що ви привезли? Прошу. А що ви привезли? Ну я не знаю, питаюся.
Сміття, так? А звідки привезли? Зі Львова? Ви перший раз привезли чи вже разів кілька вузили? Я перший раз. Як ваша фамілія? Там написано Філь. Філь, так? Добре, я хочу ваше посвідчення. У нас водія. У нас ворог. Значить, пише. Яворів, Львів, Золочів, так? Яворів, Львів і область. Ну, бачу. Яворів, Львівська область. І зева Золочі, так? Ясно. То є якась акція? Це є подорожній лист. Пише, що вони везуть. Ну я щось то не можу знайти. Що там щось пише, але Львів Золочі, так? Львів Золочі. Яворів, Львівська область Золочі. Найменування вантажу ТПВ. ТПВ. А скільки вага? А вага яка? Вага от там є на листочку. 8400. Де є зважування, то не це. А де, я де, вам де? Дав в руки. На листочку зважування. Зважувальна квитанція, вага завантаження 16,60, так? Ні, 16,60 це стара машина. А 27,65? Ні, це повна. Повна вага. Повна вага, так? А є нетто там 11,050. 11,050, значить вага 11,050, так? 11 тонн, так? Так. 11 тонн привезли сьогодні зі Львова. Нам дякуємо Львові. Ви з Львова привезли, так? Там бракує близько сміття, макі. Людей є слідчі, далі, подальші дії. А так, подальші дії, скажіть, будь ласка, що ви. Зараз є на слідчі. Так. Значить, є чоловіка документи, бачу, посвідчення водія є. Категорія відповідна є. І на автомобіль, так само МАЗ, номерний знак. ВС-2850. Так, все тут відповідає чітко. Документи відповідають. Ми можемо відпускати, казати дякуємо за сміття. То я не знаю, чому ми можемо відпускати. Я рахую, що є заборонено, значить це є заборонено. А як ми будемо перекривати, не будемо пускати, що тоді? Яка ситуація? Що робити? Тому що люди не хочуть, щоб більше сюди возили. Вони це вже не раз говорили, і от ми стоїмо, не хочемо пускати. Зараз питаємо, хто дав дозвіл. Хто дав дозвіл сюди завозити? Наше керівництво. Їхнє керівництво. А хто їхнє керівництво? Організація вас ЦЗО, Санком, Львів, так? Я ж вам говорю, візьміть, поговоріть з людиною, з юристом, який... Ну от є в нас слідчі, де слідчі. ...в цьому всьому, і все він вам розкаже, де є документи, де є дозвіл і тому подібне. Я вас розумію, у мене є керівник свій, я не зобов'язаний з кимось говорити в телефонному режимі. Я вам предоставив документи, що мене сюди направили. Ні, я не маю нічого проти. Добре, у вас є документи, я бачу. А чому ви не хочете говорити з нашими юристами? Розумієте, я, по-перше, я не знаю, чи той юрист, я в телефонному режимі, щоб з кимось розмовляти. Я бачу на його бає водій, і я її представник поліції. Що я буду телефон з кимось розказувати?
Скажіть ще раз, яка фірма привезла сюди сміття? Ну, я фірма, значить, це є автомобіль стоїть на ЦЗОВ Санком Львів. Місто Львів, так. Це є сміттєвоз. Сміттєвоз, так. Це які сміття перевозить? Значить, в них з екобалансом має бути договір заключений. Ну, ми не бачимо, хто там є зараз з екобалансом. Ага. Чи в них є дозвіл, чи є договір, це не можна сказати. Зараз нас зустріч. Даного факту не можна збиратися. Громада Єлиховиськ. Що ви скажете? Що робити? Що робити? Забирати то все назад, вести, звідки привезли. Це все. Ми вже висипали. Висипали, ну, то не поможемо. Я маю шуфлю велику в машині. Загрузимо зараз, можемо зараз забрати. Тут нам пише Леся Танасійчук, а в Золочівці дозволу питати не треба. А де Золочівці? Де ті? Ну, я не рахуючи, ну, мене вас. Де всі решта, де? В Злочівці не дуже спішать приїхати. Диванний батальйон, як на тому називається? У нас дуже розвинута Злочівська диванна сотня. Хіба так? На по телефоні онлайн сидіти в теплі, там, то, звісно, що воно буде супер. Ну. Хай сюди приїдуть, подивляться тут, поночі, бо дівчата, дивіться, молоді дівчата, бо приїжджали, бо і то робота така, треба щось робити. А не сидіти вдома на дивані, там, біля жінки, там, чи ще щось таке. Грітися там в теплі, руки в теплі тримати. Що добре, що біля жінки. Що сказати, що де гроші лежать? Що маємо, то маємо. Та маємо. Як не ми, ніхто крім нас, ВДВ. 74, 84, 100. О, вже хтось спати хоче. Все, ми теж. Та мають спальник, певно, в машині. Будемо зараз ходити. Так. Які годами ви побачили, що йде? Я не знаю, я тобі не кажу. Ну, приблизно там. Зараз сказується. Зараз яка 10-та? Що? Свідки побачили? Близько 9-ї вечора. Де ви саме побачили цю машину? Біля міської ради. Ні, біля району адміністрації. Ми також не бачили, ми просто побачили, їде смітник і сіли на хіст і приїхали за ним. Помаленько, як шпіони ті. Як шпіон, так. Помаленько, так. А ви там стояли в машині? Ми були там, біля адміністрації. Дякуємо вам за коментарі, що ви дивитеся нас, Леся. Пані Леся. Ми там зустрічалися. Дзвоніть до своїх знайомих, розказуйте, які у нас господарі, як дбають про місто, про район. Сміття кава їдуть. Ми вже так помаленько пристроїлися ззаду. Під'їхали сюди. Не можна бути байдужими, не можна. Пані Леся питає, чи потрібно приїжджати. Вже, приїжджайте сюди, бо тут треба стояти машину, чекати, що вони там рішили, не рішили. Що там наш цар, що там скаже, що там непонятно, хто там. Господар. Господар, так, як не там, хто там. Ну, щось, господар собі таке враження, що люди не вибрали собі, а той хтось той господар, чи хто там вибрав собі людей. Ні, ну так не можна. Так, треба поважати людей, треба поважати думку людей, а не робити собі це заляшки. Собі свої, там щось своє, щось там. Не можна так робити. Не можна бути байдужим. Так і можете записати. А це є наша земля, там ми живемо і ту воду п'ємо. І треба в тій екології і живемо. Ми, ладно, там вже биті, травлені Чорнобилями, тими всіми, діти СССР повиростали, пережили. А наші діточки, що будуть казати. Не потім скажуть мама з татом, дякую вам, що ви нам водичку таку лишили після себе, з мусором там, не знати, ще повітря, тому подобне. Народжуються, не знати. Пару кущиків, дерев вже не буде, так? Так не можна, так не можна. Треба думати зараз, щоб потім не думати. Тому що якщо не зараз, то пізно. Пізнеся, що Чигиньки його викликати. Та що його викликати? Та то чи буде якийсь результат? Та. Він вже все своє зробив. Підпис він поставив під меморандумом. За згодою Лиховецької сільської ради. Сказали, люди сказали, що не хочуть, щоб сюди везли. А він серед свою роботу. Згодою що зміни? Ні, ну можна я хіба його запросити, щоб він то сміття все назад загріб. Підгрузив. Так. Щоб собі його підсобив. Лопатка є. Є, така велика снігу рунула. Тоді закликаємо його. Така замашна така. Принести в село Руняк. Там би знайти кар'єр, є ближче. І
його будинку. І туди завезти? Так. Ну то він нехай вже сам собі везе. Це за велика честь. Ні, ну тобто хлопці допоможуть. Ми поїхали за нею сюди, так? Так. І вас викликали зразу. Не без вас. Ніяк. Ніяк. Хто тут дзвонив на мене? Хто? Я телефонував. Яка різниця, хто викликав? Я думаю, то не є настільки важливо. Ігор Михайлович. Так. То запрошені гості їдуть. Ласкаво просимо. Ватру треба розвивати. У нас виходить ще активісти, можливо, може це не активісти. Так. Села Єлиховець. Єлиховецької сільської ради. Може, у когось просто посадить. Не тільки є. А може, комусь стало цікаво, що ж тут робиться? Так, ну я теж поучаствую на такому дійстві, такому. Твердих продуктових відходів. Або хтось перейшов з диванної сотні. Сміттєву сотню. Так серйозно підпирають, чи не тільки. Ага. Це рішення міської, як рішення? Як про заборону? Я не знаю, бо я перерву. Рішення і виховається розвитку ради. Вони всі громади. Є всі протоколи зборів. Метрик. Добрий вечір. Добрий вечір. Де є той водій? Ти мені, будь ласка, шановний, ти є християнин чи ти хто є? Ти моїх дітей труїш тут, а поясни мені! Якого ти пса везеш, то сміття сюди? Я сюди самовільно своє сміття з дому не привіз. Не тикай. Повірте, я би бачив, якби своїй дитині привезли на подвір'я то сміття. І собі ви його привезли, а не нам. Десь воно мусить бути. Де воно мусить бути? Поясніть мені, де воно мусить бути? Скільки ми вже сесій провели, скільки ми вже просимо, не везіть, не давайте того сміття. Ні, літом що ми будемо робити? Ви просто того не уявляєте собі. Ви не уявляєте собі того, що наші діти астмою хворіють. Є люди, які серцево-судинні недостатності мають. Ви везете сюди, ви б мали совість виходити до церкви. Хоч щось. Найшовся людина, яка. Ні, ну серйозно, то на рахунок того, бо начальник там сказав вести. Ну нехай начальник сказав. То значить зробити так, як на Волині поліції. Вони відходять йому там ті, що там йому говорить. Він звільнився взяв. Звільняється так само, що ти не маєш хребта, чи що безхребетний якийсь, чи що. Амеба. Ти можеш сказати на за себе слово, які ні, ну серйозно, то які ж. Завтра скажуть, піде повішуватися, так само підеш повішуєшся. Ні, то треба, щоб люди блокували ту трасу, бо то неможливо, то повірте, подивіться. Пляшки ніхто не приймає абсолютно. Тут аж дивіться стосом. Всі все за то гроші получають. Офіційно дивіться там з важного питання. Я бачу, що розпорядження, я бачу. Номер. От така ситуація. Ми стояли за літом. Чекали вас? Чекали так, прийду. Ви викликали поліцію і чекали на поліцію? Спиталися, хто ти під'їжджав сюди, спиталися документи, які сказали, що не покажуть. Ну то не покажете, значить, що туди нікуди не їдете. Та й все. Все, ви приїхали і все. А тим ніхто не закінчилося, ваша справа. Все сказано там. А пані Світлана каже, що викликати мера. Нехай відповідає. Можете вже папку цим збирати. Тільки ті протоколи, що воно дає? Ну, бачиш. Просто би хотів подивитися, як той водій би привіз своїй дитині на подвір'я то. На подвір'я, або собі на подвір'я би привіз. Ага, ну от дивіться, тут каже пані Світлана, що викликати нашого мера. Нехай відповідає. Що він там? Він сидить там в себе, може відповідає в себе в хаті там, ну не більше. Що він відповідає? За що? Та як? Скажіть, кажу, що людей не чує, ні грабу. Роблять Золочеві вічі, і нехай викликають, нехай його питають, чому він так робить. Люди не чують людей абсолютно. Таке кажуть, нашому меру сміття не потрібне. Нашому меру ліпше закупити пару квадратів бруківки.
покласти. О, вміться, щоб бачили старенькі бабуньки, що от наш Ігор Михайлович зробив. І все, йому треба мати грамоту перед собою на слідчі вибори. Це ти думаєш? Я свій пішив. Що буду напрягав? А тебе це не поняття, це якийсь старий кіньок спинний. Ну, я твій ти все сам. Все, що недавно писав. На місці. Стій на місці. Здавав зразу. Зразу. Здаєм псу. Так, у нас їдуть. До нас їдуть допомога. Зараз буде ще, до речі. Ще їдуть хлопці. Так що збираються. Де-то таке було, що коротше, щось з ними не хотіли, не слухали, нічого взяли колеса, порізали, і хоч мре тут стій собі. Що тут? Взяв порізати, приїжджай, нехай начальство каже розбирає. Мають гроші завезти сюди сміття, то хай мають гроші. Вже є, то порча й мужчинство. А вони не портять то воно? Екологію портять. Я кажу, в мене під хатою я кожен день, весною, літом, то взагалі, ходжу, збираю кульки з-під плота з того мусора. На чорта ти мені везеш тут гадость під хату. Олеся, але скільки вже часу пройшло? Андрій Судовий розмовляє, який перший раз, що на вибори казав, що дозвілу як такого немає, є меморандум, підписаний Ігорем Гринькою, нашим мером оригіналом, де було зазначено, що за згоди Лиховецької сільської ради. Але цинічно в той самий час, в цій самій години, в той самий день, було і Лиховецькою сільською радою заборонено привозити сюди сміття. І виходить, цинічно, так як завжди, мер оригінал наш діє, підписав, що за згоди Лиховецької сільської ради. Отак в нашому житті і діється. Ті, хто вори, кричать, що всі вори. Особливо є діна ховить. Дарій, пхайте руки в кишені, трохи гріть ці руки, давайте я обтримую цю протоколу. Якщо платите екобалансу, значить, розбивайте договір. Дайте, для мене прикольно пишете, по-моєму. Тому я ж хочу йти позапитати. Дівчата вовці. Так. Наша поліція купила. Молода, нова, перспективна. Знаєш, яке папір коштує? Розпеси, грудки, папір. Я завтра цей протокол. Нас це пояснює. Збираємо протокол. Вам який потрібен протокол? Так, що? Хтось щось має бажання сказати? Чекаю. Замучилися чекати, але чекаю. Холодно трошки? Та нормально, що ти? Казав мій камбріг. Товариші десантники, а ну розкрили душу. Десантнику не буває холодно, буває десантнику охренеть, як свіжо. 80 Казати ще? А ні, так. Тут багато нас дивиться і хочуть. Багато дивиться нас? Хай приїжджають сюди. Тут і цікавіше. Наживо цікавіше. Ну, то в кінотеатрі сидіти дивитися, кінотеатри. Можеш бочки вести. Кого ми чекаємо? Кого чекаємо? Що чекаємо? Коли проснеться совість. Так, коли людей проснеться совість. То точно. Особливо у наших чинух. Та, нам не ладно, кажуть, десь женуть туди, не знати, в Києві десь. На місці тут треба дивитися. На місці, починати з місця. А як нас
порядок навести в себе, а потім вже десь доводити. Вхатися десь не знати де, а починати звідси, дивитися тут, тому що тут нема порядку. Який може бути порядок десь там, шукати, наводити порядок, якщо порядку тут. Так, казати, що там хтось погано. Так. Починати треба з себе. Тут один нас дописувач написав такий, ну не буду коментувати, мер, погане слово, йому пох. От, ну десь так приблизно охарактеризували діяльність нашого мера. Нам матюкатися не можна, бо тому що якщо буде матюкатися, то не буде, що, не буде що сказати. Так, вже поліція всіх допитала, що наші дії якісь. Саме головне, щоб воно не стало не проти нас. Щоб не обвернули проти нас. Ми за правду, ми за те, щоб нам був порядок. То, щоб обернеться, вже як обернеться, то вже як. Пістолець взяти, застрілити нахуй. Зразу на місці, щоб не мурчувати, не мучитися, не мордуватися, не чекати, коли воно там. Нічого, то може було доречно так написати про нашого мера. Я вже поставив сюди. Так, наша дивана сотня. Хто не має як можливості приїхати, ширте, розповідайте своїм друзям, знайомим, родичам, що відбувається у нас в місті Золочі. А то кожен день таке є. А це практично кожен день. Треба кожен день таке робити. Може тоді легше трошки буде дихати, тому починають астма, краснуха, висипуха якась, непонятна, якісь хвороби. От від вони тут на місці, не треба шукати десь якісь грипи там свинячі чи що тут. Воно на місці. Все тут на місці. Так само ті крупельщики з тими своїми фермерами, так само кроплі до того всього, маєш такий коктейль молоту, виходить такий. Чи кажу, дитина не відкриє, ще вікна не відкриє, ще дитина не випустиш на двір, бо тому що нема чим їхати. Ми живемо тут. Ми тут живемо у кілометрі від тої гадості, від тої ями тої помийної. Ми живемо тут. То і менше. То і менше. Кажу, що я от пару метрів під літмом міг, бо тому що крайня хата. Все, і мусор, то все йду, і летить все того під хату. За рахунок сміття, один допишувач пише, що Ігор, пан Ігор, давайте те сміття під браму меру. Така пропозиція поступила, досить хороша. Та нічого, є там помічники такі, що вони, хто привіз те сміття, то зразу приїдуть другі фахівці і заберуть те сміття, йому буде фіолетово, тому хто там, кому там привезе. Його то не обходить. Якби то він прийшов дійсно сам своїми руками забрав, може би щось задумався. Так то... Одні привезуть, а другі прийдуть і заберуть, типу, все. Активісти ще їдуть? О, до нас ще приближається, так що ми маємо ще... Та. Дивана сотня. Невідомо. Розбуджується трошки. Переформутовується, знаходить сили собі, хто... Так, підближається машина. Що там? Кучка. Так, хтось там приїхав ще до нас. Зараз. Нам дуже цікаво. Зараз. До речі, хочеться розказати, що вчора була сесія, на якій Ілховецької сільської ради, на якій одному з активістів Золочівських заборонили знімати сесію. Віталі буде згодом. Юру ми запрошували, Юра приїхав. Пан Юрій. Все, йде рукопожаття зараз. Нагально. Всі перевіряючи. Ромцю, давай сюди їй теж. Не халява. Ромко, халява страшна. Дякую.
А, значить, ми знаходимося зараз на біля екобалансу. Тут у нас є таке приватне підприємство, яке розташоване поблизу сміттєзвалища нашого полігону місцевого, проблемного. От ми зупинили сміттєвоз, який привіз зі Львова, вже точно знаємо, сміття нам подарунок. Ми його, звичайно, не пустили. Хочемо допроситися, щоб назад завезли. Ну, швидше за все нам це не вдасться, але... Але факт, це все факт. Львівське сміття далі забруднює наше місто. Без дозволу, дозволу кого ніхто не давав, крім мера регіонала. Ну, зрозуміло чому, тому що йде тісна співпраця з партією «Садопоміч», яка і заставляє його робити певні такі дії. Викликайте мера, каже. А, ми в свою чергу викликали поліцію. Поліція зараз чемно, гарно, культурно допитує наших гостей з міста Львова. Вона вже позбиралася трошки місцевих активістів, які хочуть порядку в місті, а його нема. В державі. І в державі теж. Також. Нам мзди дали вчора. Мзди дали вчора. Так, тут хтось, пан Ігор, питає, чи ніхто не має номер до нашого мера. Він хоче позвонити, з ним поговорити. Та вже за той час, поки вони там питаються, вже би самі поїхали і привезли його, що не знаєте, де живе мер. Він дивиться футбол. Так, народ, хто має до нашого мера телефон, скиньте пану Ігору. І він хоче поговорити про якісь їхні особисті, не знаю, чи не особисті. Розмову має до нього серйозно. Значить, номер нашого мера 067-313-7373. Думаєте, побояться? Ми вже, пані Віра, вже неодноразово стояли тут, мерзнули, блокували і потім в кінцевому результаті відпускали, і нічого не мінялося. Тому, чи поміняється зараз? Мені слабо-слабо віриться, ну, ми будемо до останнього боротися. Що? Хлопці, то що, ви готові назад те сміття загружати, чи ні? Ви готові назад те сміття загружати? Руками. Чи може ваш керівник приїде сюди, поможе? Чотири пістолі є. Той, хто дозвіл дав. Я стріляю на пораження. Ну, бачите, водій мене не чує взагалі. Не чує. Ні, в нього свої справи. А він не вважає, що треба говорити. Ми тут не ще раз, походу, якщо він сміття сюди привозить, і нормально вважає. Нас привикли виконувати накази, йому дали наказ. І... Не солдат, а такі у нас, такі у нас. Злочинні накази також не можна виконувати. Так, так. Так, хоче пан Ігор зараз подивитися. Диктуємо пану Ігору ще раз. Нуль 67 3 1 3 7 3 7 3. 067-313-7373. Дзвоніть, трольте,
Нехай приїжджає, щось робить. Рішає тут. А то... Тільки вазонки навчився садити. І розводити людей. Так. Ромцю, приїжджай, будь ласка, сюди. Чиски туда, а чиски сюда. А так всі відправляють сюди. Зараз наші сербопейки в Золочі будуть впорядковані патрульні поліції Львова. То ви сержант? Капрал. Ми по тигнеру, я не розумію. Так, я знаю, що це грав. Чи живий? Єфрейтор, сержант. Тут і молодший сержант. Капрал, так? А як ви ще як сержант? Прошу. А яка сержант як? Старший. Буде сержант. Так і буде? Так, так. Я сержант, наш мене приїде. А єфрейтор тут на супля? Так, ви є жителем села Єлиховичі, так? Ні, я є депутатом Єлиховарської своєї ради. Скажіть, люди подзвонили виборці до мене і повідомили мені, що знімають зараз на нашому сміттєзвалищі, який автомобіль марки МАЗ приїхав і привіз нам далі сміття з міста Львова. І мусив прийняти міри, приїхати, ну, як бачите, самі адекватні, самі... Супірові люди і прийшли і подивилися на то. Що будемо робити? Ваша думка, що потрібно робити? Що потрібно робити? Треба приймати якісь радикальні міри. Бо то ми без того, повірте, подивіться, щодня у нас сміттєзвалище воно збільшується не в раз, не в два, не в три, а в 10-20 разів. Подивіться, люди з Узулі, вони вже бідні плачуть літом, що говорити. А саме гірше, ніхто їх не чує. Ніхто їх не чує. Ми постійно на сесії приймаємо рішення не возити. Нас взагалі ніхто не чує. Ніхто не чує. Ну, от так і живемо. Так. Дякую. Прошу. А наші герої сидять, їм добре, тепло, зручно. І чекають, коли ж ми їх відпустимо. Якісь макарони того стоять? Герої нашого часу. Макарони. Та, закуска є. Макарони. Видно макарони? Ветку. Куди дивиться? Та дивиться в своїй кишені. Куди вона може дивитися, та влада наша? Тільки в кишені. Що хоч 50, а як ні, то хоч спати не буде. Ось і так. Я готовий до заводу. Я ще не веселюючий. Що казати, що сміття возять їм під майже на подвір'я, пані Лесю. Під самим носом. Так, і що? Що вже все? Значить, можна? Скажіть, що ви? Яка там ситуація? Яка там ситуація? Ну, значить,
Даний факт у нас є зареєстрований. Так. Поглянули місце події, зафіксували даний автомобіль. Значить, зафіксували, хто є водій. Ну, на жаль, кому належить? Кому належить, є встановлено, значить, підприємство з міста Львова. На даний момент ми, ну, бачите, стоїть приватна територія, щоб ми на нього зайшли і там щось провели, якісь дії, зараз не можемо. Але зі слів відібрані пояснення очевидців, значить, є, значить, встановлено відповідні факти, які вказують на те, що було вивезено сміття із міста Львова по показах очевидців, тобто місцевих активістів. На даний момент ми свої, як тако, слідчі дії ми провели, опитали людей, зафіксували даний автомобіль і все на даному. Скажіть, будь ласка, ну от ми тут зібралися, не пускаємо люди, зібралися, не пускають той сміттєвоз. Причиною того, що вважають, що це вони не санкціоновано возять сюди сміття, тобто вони порушують закон. Ми звернулися до вас, щоб ви прийняли якісь міри, що от ми вважаємо, що порушується закон. Наскільки зрозуміло, тобто ну, ви пояснення відібрали, але це дає зрозуміти, що вони можуть вільно їхати і їм ми не маємо права перешкоджати. Чи ми можемо перешкоджати їм, чи є якісь порушення закону? Ні, ну в даному випадку я не можу додаткові коментарі надати, оскільки в нас немає законного права автомобіль затримувати. Є повідомлення, далі буде проводитися перевірка і по перевірці буде прийнято рішення, яке буде, якщо по можливості, буде повідомлено заявників. Добре, дякую вам за інформацію. От така у нас ситуація. Що наша громада активно скаже? Поліція каже, що вони взяли всі питання тих, хто привіз сміття нам. Дідом Морозом, не знаю, як їх можна назвати. От, і все нормально. Значить, що ми робимо? Ми лишаємося тут, прощаємося, махаємо платочком, проважаємо їх. Я собі запис камер подумаю. Треба закурити папірос, мудро, і подумати. І що ми маємо робити далі? А що робимо з сміттєвозом? Просто так, як от зараз є таке, що от просто звертаємося, не знаю, як тут вже просити, не виходить, щоб вони того, щоб звернули увагу на громаду, бо просто так далі бути не може. Почули людей. Щоб почути людей, бо катастрофа. Що люди кажуть, а не там десь якісь свої амбіції. Я переб'ю зараз секундочку, зараз продовжити, пам'ятаєте свою думку. Пише Ігор Гурін, він додзвонився до нашого мера регіонала. Той сказав, що він каже, дурно гроші стратив, Ігор каже той. А розмова тривала в нього 20 секунд. Він сказав, з анонімом не спілкується. Тобто для нього житель міста Золоч це є анонім. Що потрібно пред'явити чоловіку докази які, щоб він зрозумів, що не анонім, що це житель міста Золочева, що то на Камчатці нікому не цікаво, що нам возять сміття. Іменно то тільки жителю міста Золочева цікаво. Але ну, в силу певних обставин чогось наш місцевий господар. Я думаю, на жаль, потрібно машину відпускати, щоб не порушувати закон, тому що в них всі договори правильні, дійсні. А далі ми будемо приймати. Напевно, потрібно до керівників якось звертатися трохи жорсткіше і починати вже нарешті нашим свідомим громадянам вивозити те сміття з Золочу і прямому, і в переносному значенні, тому що вже достало всіх, скільки можна це все творити в нашому місті. Казав мій колись дід, я пам'ятаю ті слова, що якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, то поважай когось в першу чергу. Так що все сказано. Ми хочемо, щоб просто, я кажу, зрахувалися з думкою громадян, які проживають на тій території. Так. Ми не вимагаємо від них нічого протизаконного. То є наша думка, є наша позиція. Хочеться зазначити єдине, що нарешті, надіємося, що нарешті колись почує влада. А якщо не почує, ну нехай вона начувається, та влада. Думаю, на цій ноті можна закінчувати. Всім на добраніч, спіть сухенькі. І думайте, що робите, і прибирайте в себе. Ми за вас тут пустимо, не переживайте. Так. Будьте здорові. Так, в теплі сидіть там, а ми будемо постійно на морозі, то почекаємо. А що нам? Нас мало, но ми в тельняшках. Точно. Так.